Параграф 20. Стилі спілкування. У цьому параграфі ти пригадаєш, як поводяться люди, коли треба відстояти свої права, відмовитися від пропозиції або попросити про послугу, дослідиш переваги і недоліки різних стилів спілкування, вчитимешся просити про послугу і висувати справедливі вимоги, манера спілкування. Трапляються ситуації, в яких буває складно відмовитися від чогось чи попросити когось про послугу. У таких ситуаціях люди поводяться по різному, пасивно, нехтують власними інтересами і за будь-яку ціну намагаються уникнути конфлікту, упевнено, асертивно відстоюють себе у такий спосіб, щоб не ображати інших, агресивно намагаються відстояти лише власну точку зору, не зважають ні на що. Переваги і недоліки різних стилів спілкування. Пасивні люди не вміють захистити себе і зазвичай не можуть нікому відмовити, навіть якщо пропозиція не вигідна для тих, а то й небезпечна. Вони легше піддаються впливу реклами і оточення, більше ризикують потрапити у залежність від психоактивних речовин, стати жертвою шахраїв. Агресивні люди намагаються відстояти власну точку зору, незважаючи на інтереси та почуття інших, вони нехтують вічливістю, вдаються до погроз, лайки і фізичної сили. Через це їх не люблять, бояться, стороняться і можуть звинуватити навіть у тому, чого вони не робили. Упевнена поведінка це вміння домовлятися з урахуванням інтересів усіх сторін. Здатність вічливо відмовитися від того, що не підходить, і рішуче від того, що може бути небезпечним. Упевнену поведінку, ще називають гідною, інтелігентною або самостверджувальною. Іноді її плутають з агресивною, але ці стилі спілкування такі різні, як сонце і вітер у байці Езопа. Сонце і вітер. Засперечалися одного разу сонце і вітер. Хто з них сильніший? Я сильніше, казало сонце. Ні, я сильніший, казав вітер. Довго вони сперечалися, аж ось побачили, що дорогу йде одягнений у пальто перехожий. Зараз ми перевіримо наші сили, сказав вітер. Сильнішим буде той, хто зніме з цього чоловіка пальто. Сонце погодилося. Першим почав вітер. Він щосили дув і шарпав поле пальта перехожого. Але що сильніше до вітер, то більше чоловік кутався в пальто. Потім настала черга сонця. Воно простягло до чоловіка свої промені, висушило одяг, зігріло. Спочатку він перестав кутатись, потім розстебнув пальто і нарешті зняв його, насолоджуючись теплим сонячним днем. Сонце перемогло. Хочу у деяких випадках доречно виявити пасивність, а іноді доводиться реагувати і агресивно. Упевнена манера спілкування є найкращою у більшості життєвих ситуаціях. Ситуації, коли краще діяти. Упевнено, тобі пропонують щось небезпечне або те, що тобі не підходить. Хочеш повернути бракований товар, хочеш попросити про послугу чи допомогу. Пасивно в ситуації, коли будь яке загострення стосунків є небезпечним. Агресивно на тебе напали або намагаються кудись затягти. Ознаки і наслідки різних стилів спілкування Положення тіла. Пасивний – ПЛЕЧІ і голова опущені. Погляд. Жалісливий – Вираз обличчя відсторонений. Жести благальні захисні. Як розмовляє, Увесь час вибачається, виправдовується. Голос Тихий, несміливий. Агресивний Положення тіла. Напружене загрозливе. Погляд пронизливий. Вираз обличчя напружений. Брови насуплені. Жести. Стиснуті кулаки. руки в боки. Як розмовляє погрожує, лається, знущається. Голос сердитий, зневажливий. Упевнений Положення тіла розправлені плечі, піднята голова. Погляд відкритий, вираз обличчя, приязний, розслаблений, жести спокійні, рішучі, як розмовляє, висловлює повагу, доброзичливість, голос твердий, середнє інтенсивності. Наслідки пасивний, як приймає рішення. Інші вирішують за нього, що відчуває безпорадність, образу, тривогу, приниження. Як ставиться до інших людей? Цінує інших не цінує себе. Як ставляться до нього? На його думку, не зважають. Агресивний, як приймає рішення тільки у власних інтересах, що відчуває гнів, відчуженість, страх помсти, як ставиться до інших людей. Цінує себе, не цінує інших, як ставляться до нього. Його не люблять і бояться. Упевнений, як приймає рішення. Шляхом переговорів, що відчуває самоповагу, упевненість, задоволення, як ставиться до інших людей, цінує себе і інших, як ставляться до нього, з ним дружать, його поважають. Підсумки у житті трапляються ситуації, коли необхідно звернутися по допомогу або від чогось відмовитися. У таких випадках люди зазвичай поводяться або пасивно, або агресивно, або упевнено. Упевнена манера спілкування є найкращою у більшості випадків пасивна і агресивна манера спілкування виправдані лише у деяких ситуаціях.